Доброго дня, шановне панство. Пропоную вам до уваги свою роботу про вплив коливання схової частоти на легені. Шнайдер Сергій Петрович, УДК 7805, УДК 615-81, УДК 681, 818. В роботі наводиться спостереження впливу коливання низької частоти на тканини легень, а саме штучно викликані коливання за допомогою мірних духових інструментів. Більше ніж 10-річне спостереження підштовхнуло до написання цієї роботи. Проблема кашлю була і є актуальною. При цьому більшість досліджень конструюється на медикаментозному хімічному впливі на легені і при цьому минає звуковий аспект кашлю. Вкрай обмежене предметне дослідження звуку при кашлі і особливе призначення звуку і його особливості. Дослідження про роль саме звуку у процесі кашлю також мені не трапилося. При цьому спочатку досить інтуїтивно дійшло висновку, що гра на музичному духовому інструменті призводить до полегшення процесу кашлю. З часом стало зрозуміло, що це, тобто гра на духовому музичному інструменті, і є альтернативою кашлю, але при цьому не втомлива і не боляча. Особливо, коли кашель тривалий. Процес кашлю починається з вдиху і різкого видиху, що супроводжується звуком певної частоти. Частота звуку при кашлі у кожної людини своя. Тембр кашлю теж відрізняється. Є певна залежність від ступеню і типу ураженості, неураженості легенів. Найбільш ймовірно, що саме звук і є одним з основних компонентів кашлю. Легені – це фізичні об'єкти. Схематично можна представити як закриту розгалужену систему трубок з кулькоподібними закінченнями альвеолами. Ефективним засобом очищення такого об'єкту є вплив коливань, відшарування від стінок і виведення назовні зайвих елементів. Такий прийом використовується в технічних приладах. Фактично це було реалізовано біологічною системою набагато раніше. Саме коливання і відповідно звук і є елементом кашлю, що забезпечить вивід того, що організм має позбавитися. Тобто мокрота, пил, біологічний матеріал і інше. Якщо б ефективне виведення було б можливе видихом, то організм витрачав би енергію на кашель. Зважте, що кашлюють не тільки люди, а достатньо велика кількість біологічних видів. І так, кашель – ефективний прийом очистки легень і горла, дихального апарату, і саме коливання є компонентом очищення. Але кашель має недоліки, а саме при частому кашлянню визиває біль і втому м'язів, що забезпечують кашель. З 2010 року я використовую тромбон не лише як музичний інструмент, але як засіб специфічної терапії при кашлі. Я зважив на ефективні столи, коли проблема у покашлянні після перенесення пневмонії вдалося за тиждень вирішити грою на тромбоні. Але при цьому приблизно 1,5 місяці не вдавалося вирішити медикаментозно. При цьому проблема була зосереджена в нижніх дихальних шляхах. Постійно в подальшому я використовував цю своєрідну терапію. При цьому вважав, що гра – це аналог дихальних вправ, зокрема використання трубочки і ємкості з водою у якості середовища спротиву видиху. Тобто, коли ми видихаємо, має бути не просто видих, а певний спротив. Да? Тобто, або інші схеми, базуючи на тому самому принципі. Але коли більш детально дослідив реакцію організму, дійшов висновку, що вказані прилади можуть забезпечити вивід повітря, інтенсифікацію дихання, але вібрація в легенях при грі на духових інструментах дає значно кращий ефект. Який проявляється в тому, що періоди між приступами кашлю значно більше при використанні музичних інструментів. Тобто ідея така, що при інтенсивному кашлю, якщо ви 10-20 хвилин граєте на тромбоні, виконуєте якісь музичні вправи, в основному в низькому діапазоні, то на протязі 2-3 годин кашляти вас не тягне. Да, тобто необхідності в кашлі як такого немає. Що саме відбувається?
Давно відомо, що частота звуку має залежність від мензури інструменту. Для духових це виражається в довжині трубки інструменту. Да? В мінних духових виникають резонансні коливання, викликані видихом і коливання губ музиканта. Зазвичай на цьому і зупиняється. Але коливання розповсюджуються не тільки ззовні, але і на організм, і в першу чергу на легені. Наводиться рисунок, який демонструє візуальне пояснення процесів при кашлі, співі та при грі на духових інструментах. Процес виникнення, зони виникнення звуку, часткового виникнення звуку і розповсюдження звуку. Зона розповсюдження звуку. Ну, як правило, зона розповсюдження звуку – це в першу чергу легені. Подальший аналіз показав, що таке явище і раніше використовувалося людьми, а саме горловий спів, спів складів ом, мо, або спів з наявністю таких складів в словах. Тобто, ну, знаєте, явище, яке називається ом, да, коли співають ом, або, наприклад, православні молитви, які теж розтягуються і, знову ж таки, відбуваються в низькому діапазоні. Більш того, цікаво, що популярність такого співа значно більша в народів, що мешкають на півночі, горах, менше в містах з помірним теплим кліматом. Це пересадковано вказує на інтуїтивне використання принципу, що тут розглядається. Тобто коливання, вібрація в легенях досягалася різними способами. Свого часу, відповідно, я натрапив на таке ж явище, що коливання є корисними при певній терапії. Описаний ефект досягається і імпровізованими, і народними інструментами. Явище, звісно, потребує дальшого дослідження, я відкритий до співробітництва. Для полегшення розуміння при подальшій взаємодії пропонується певна термінологія, ну така умовна. Тромбонотерапія – це використання музичних інструментів, частіше мідних духових інструментів, переважно тенорового-басового діапазону, рідше альтового, для позбавлення зменшення кашлю. При використанні інструментів труб з незмінною мензурою, ну, називаємо так, трембітотерапію, віддамо дань нашому народу, українському, тобто називаємо трембітотерапією. При горловому співу, протяжному співу складів ом, мо, як окремих звуків, так і складів слова, та інших в низькому регістрі, ну, будемо умовно називати співотерапією. Дякую за увагу. Я думаю, ми продовжимо спілкування в цьому аспекті. До побачення.